За день до свята працівників освіти у Києві відбувся фінал Кубку з пауерліфтингу. Віце-президент комітету з пауерліфтингу, президент СК «Вікінг» та черкаський богатирі Григорій Душейко щиро привітав тих, хто обрав шлях педагога. Користуючись нагодою, вітаю із Днем вчителя своїх батьків Петра Григоровича і Анастасію Олексіївну, які присвятили чимало років свого життя вчительській професії. Також хочу подякувати вчителю початкових класів Хоменко Катерині Васильівні, вчителю старших класів, класному керівникові Пономаренко Світлані Олексіївні і всім вчителям, які мене навчали, за те, що ви вкладали душу, в тому числі і в мене, і всіх моїх однокласників. Велика вдяка і велика пошана вам за ті роки, які ви присвятили вихованню нашого покоління. Що ж стосується підтримки пауерліфтингу та проведення спортивних змагань для країни, це значний крок уперед до головної мети – здорова і успішна нація. Проведення Кубку України з пауерліфтингу та окремих прав – це черговий крок на шляху популяризації спорту в нашій державі. Спорт має дивовижні властивості. Він об'єднує людей, знайомить їх між собою. Спорт зміцнює здоров'я, характер і волю людей, які ним займаються. Він розвиває такі навички, як швидкість, спритність, реакція, координація, витривалість, терпіння і сила. Спорт робить людей більш стійкими до негативних факторів зовнішнього середовища. Він часто приносить масу позитивних емоцій. Сучасне людство добре розуміє позитивний вплив спорту на здоров'я людини. І все більше і більше людей записується до спортивних клубів, басейнів чи просто присвячують частину свого дня заняттям фізкультурою. Пам'ятаючи давній вислів «Рух – це життя», люди свідомо починають займатися спортом. І Комітет пауерліфтингу України, зокрема, проводить сьогодні Кубок України з пауерліфтингу і окремих прав з метою популяризації спорту, з метою популяризації здорового способу життя. Адже в здоровому тілі здоровий дух. І саме здорові духом і тілом люди можуть побудувати дійсно громадянське суспільство. Громадянське суспільство, яке можуть протистояти викликам сьогодення. Громадянське суспільство, яке може захищати свої інтереси. Громадянське суспільство, яке може відокремлювати правду від неправди і чітко розуміти, куди ми рухаємося, з якою метою рухаємося і яке місце на карті світу нашої держави Україна. У цей непересічний день для усіх спортсменів Комітету пауерліфтингу України хочу привітати із Кубком України і побажати міцного здоров'я, невичерпного оптимізму, непохитного терпіння, спортивного довголіття, успішного подолання всіх перешкод на шляху отримання високих досягнень, миру і злагоди, щастя та задоволення від життя. Адже саме ви є прикладом для громадянського суспільства, що потрібно займатися спортом, потрібно займатися собою, і це приносить не лише задоволення для себе, а й задоволення для оточуючих, задоволення для рідних. Коли люди, коли суспільство займається спортом, а не проводить свій вільний час в інших закладах, це запорука побудови успішного громадянського суспільства. Турнір серед пауерліфтерів тривав протягом 1-3 жовтня і став чи не наймасштабнішим спортивним заходом року. Серед почесних гостей був і селищний голова Чернобаївської громади Сергій Любивий. Найбільше, каже, вболівав за команду «Вікінг», яка успішно показала себе і на попередньому змаганні. Кубок України – дуже цікаве змагання, дуже хвилююсь за свою команду «Вікінги». Я надіюсь, вони представлені 12 спортсменами у усіх вагових категоріях. Я думаю, що вони покажуть дуже достойний результат, тому що перед цим був Кубок Мирона. Дуже хорошо виступили, показали хороші результати. Але все рівно хвилююся, тому що тут з'їхалася вся Україна. І селище Чорнобай не таке велике, щоб мати достойно велику кількість спортсменів. Але ми будемо брати якістю. Хоч нас і мало, але ми в тільняшках, як то говорять. Я хвилююсь, переживаю і бажаю моїм спортсменам нашої територіальної обов'язкової перемоги. Черкащину представили 12 вікінгів, 9 з яких взяли нагороди, та 8 призерів-богатирів. Загальний результат – 23 медалі за перші місця у різних номінаціях та 2 рекорди України, Європи і світу. На цьому спинятись не збираються, кажуть наставники обох команд. Сьогодні маємо честь за підтримки Душейка Григорія Петровича, почесного президента нашого клубу, виступати на цьому чудовому турнірі. Дуже класна організація, як завжди, на високому рівні, федерація UPC. До речі, Григорій Петрович також є віце-президентом цієї федерації. Дуже чудовий підбір спортсменів, хороша конкуренція,
маємо вже деякі нагороди, але ще змагання продовжується і маємо надію, що всі спортсмени будуть з призовими місцями. Місто Умань, команда «Амарант», представляємо Черкащину на кубкові з пауерліфтингу, Кубку України UPC з пауерліфтингу. В складі сімох спортсменів. Розкажіть ваші враження від проведення. Як завжди, чудова організація. Дуже ми задоволені. І розміночна зона, дуже багато місць, а також регламент згідно часу, ніяких затримок. Дуже задоволені організацією, яку проводить Федерація UPC, як завжди, на вищому рівні. Умані. Можете поділитися їхніми результатами, ви як капітан цієї команди, що ви можете сказати, хто, можливо, вже досягнув якихось успіхів, хто показав високий результат на цих змаганнях? Ну, в принципі, результатами задоволені, всі старались, всі працювали до останнього, як то кажуть. От, Райчук Андрій, якби юніор, 20-річний хлопець, досить такий зараз, гарно виступає, потужно. Остроушко Оксана, от, серед дівчат, також виступила, теж, також потужно. Ну і є дебютант команди Ганжа Роман, який також показав достойний результат для перших змагань. Зараз виступали юніори мої по 13-15 років, виконали все, що їм запланували. От. І ще один спортсмен буде виступати в жимі лежачі в сотій категорії. Скажіть, будь ласка, які у вас подальші плани для виступів, де ви плануєте приймати участь? Які ставите перед собою завдання? Ну, по-перше, покращувати свої результати. Зараз візьмемо трошки передишку, а там як Бог дасть. Ну, плануємо в Чорнобай з'їздити на кубок Спарти. От, це наші земляки. Ми з ними якби друг товаришуємо спільно. От, і оце поки такий якби основний перший старт, який ми плануємо. Зараз виступає вся моя команда на Кубку України в Києві, де представляємо повністю всю команду і заявилися на команду першість. Всі, майже всі вже виступили, показали найкращі результати в своїх вагових категоріях та вікових. Ну і чекаємо нагородження. Взагалі, хотілося б сказати, дуже раді бачити вікінгів, як завжди. Ми завжди зустрічаємося з ними, вони нам, скажімо так, настільки зріднилися, що вони для нас як брати. І ми з ними так, ми з ними постійно на одному шляху, вони мотивують нас, ми мотивуємо їх. Так що так, дуже радий бачити Григорія Петровича на Кубку України, що він приїхав. О, також вели перемовини, буду допомагати в організації Кубку Спарти, який буде проходити в лютому. Дуже радий, що Кубок Мирона, який пройшов в Миронівці, він замотивував таких людей, як Григорій Петрович, розвивати та робити пауерліфтинг більш яскравішим в Україні і збирати сильніших спортсменів в Україні. Представляємо Чорнобаївську громаду і Черкаську область на Кубку України UPC, який відбувається з 1 по 3 жовтня. Приїхали сюди не повним складом, але якісним. Уже здобули золоті нагороди. Забрали абсолютну першість з пауерліфтингу, із двоборства. Очікуємо нагородження із станової тяги. Будуть наші також спортсмени виступати і в інших категоріях. І очікуємо, що буде боротьба, але готувалися, хотіли виступити завдяки підтримці Григорія Петровича Душейка, почесного президента нашого клубу, завдяки підтримки селищної ради нашого місцевого самоврядування Чорнобаївської громади, безпосередньо це голови Чорнобаївської селищної ради Любимому Сергію Васильовичу. Ми зараз тут знаходимося на святі сили на Кубку України.
Що хочеться відмітити, це високу, звісно, високу якість організації від Комітету паралімпінгу України. Важка, але дуже відповідальна наша місія – це боротися за призи, за перемогу. Але ми з нею впоралися і перемогли. Зайняли багато перших місць, і далі ми продовжуємо прославляти нашу громаду, нашу Чернобаївщину, Черкащину. Будемо готуватися до нових змагань завдяки ж нашому президенту Григорію Петровичу Душейку. І, я думаю, ще багато імен з Чернобаївщини Україна ще почує. А плануємо приймати участь в світовому рівні змагань. Це буде чемпіонат Євразії, який буде проходити, приймати наша Україна. 20 листопада буде Київ приймати чемпіонат Євразії. Повинні приїхати багато європейських країн. І, звісно, команда спортивного клубу «Вікінг» буде тут боротися за звання чемпіонів Євразії. Тому ще буде багато цікавого, і будемо боротися і доказувати, що спорт, здоров'я і це насамперед перспективно і здорово. Тому займайтесь спортом. До нових перемог, до нових вершин. Ваш спортивний клуб «Вікінг». Загалом у Кубку з пауерліфтингу взяли участь майже 190 спортсменів. За результатами змагань Черкащина вкотре продемонструвала себе як спортивний регіон, представивши Україні сильну та витривалу молодь, спорт для якої понад усе. Вікінг!